да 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 Всім привіт! З вами гурт ЮАР, ті, які вижили після вчорашнього дня народження Дімона. Це Юрій Яровенко. А це Володимир Постольник. І разом ми сьогодні замутимо для вас дебютну інтерв'юху. Побачите, як це буде. Ставте на паузу, робіть якийсь собі гаряченький напій, беріть локошатку і поринемо у ваші запитання. Є! Так, мы будем отвечать на вопросы, которые вы нам задавали в Инстаграме, в Фейсбуке, и начнем с них. Как чувствуется рок-сцена в Украине, чи не хитаються дошки? Взагалі, треба почати з того, відповідати на це запитання, що насправді в нас ще не вдалося, нормально потурити якось там, відвідати всі міста. Принаймні, ми можемо казати про ті міста, де ми були. Це Кривий Ріг, Запоріжжя, Херсон. Ні, ну тут якби в цілому в Україні, там, то есть, що по городам там проходиться. Ну, дошки не хитаються. Я вам хочу сказати, що в більшості випадків класні клуби. Я навіть криворожанам трохи заздрю, тому що у них ахіренний клуб. Є. Да, у них заведення класне. Мед Бразер, Забої. В общем, да, класне заведення. Не хитаються дошки, друзі, не хитаються. Все круто. В принципі, у нас куча класних фестивалів в Україні проводиться. Цікавить питання, чи приїдете ви до нас на День міста у Вінницю? Та ну як би нас теж інтересує, ми поки не знаємо. Це запитання до нашого менеджера Наталочко. Привіт, ну, привіт, тобі запитання. Як би я можу сказати від себе, що в принципі ми готові поїхати в Вінницю, просто зовіть, приглашайте, без проблем. На День міста, там просто в клуб, там є отличне заведення. Увидимся, короче, в Вінниці. Question number three. Ну, типа такого же характера. Надеюсь, що на следующий год ви будете їхати в Київ, тому що я туди поїду жити. Ну, как бы мы в Киеве должны были играть Юрчик, еще. Юрчик, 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 это достаточно багатообіцяюча така пропозиція. Я переїжджаю на ПМЖ в Київ, тому, друзі, я хочу, щоб ви приїхали. Я приїду к тебе. Мы, в принципе, в сентябре должны были играть в Киеве на фестивале, его просто отменили. Ага. Вот, пока на октябрь должен быть концерт. Ну, пока, короче, не знаем. Как скажет дядюшка коронавирус, в общем, так и будет. Если он внесет свои коррективы, так что пока мы не знаем. Но, если честно, то планируем, конечно, играть во всех городах, так что по-любому заедем в Киев. Чуєш, ми ж планували 18 жовтня взяти участь в одному батлі. Так я ж говорю, що в октябрі приїдемо в Київ. І це буде саме в Києві, тому якщо ти до цього часу переїдеш на постійне місце проживання до міста Києва, Юрчик, залюбки з тобою. Я тебе обніму. Тільки може бути ти парень. До речі, так, я не побачив від кого це. Так тут і не пишеться, хто це написав. Які групи вам більше всього подобаються? Вау. Начинай, вовче. Вау. Мені дуже багато чого подобається. Я хочу сказати, що я на певному етапі свого життя багато слухав Metallica, Godsmack, Halloween, Papa Roach, Nirvana, Aria. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти летящий вдаль. Блядь. Заль ангел! Він тікає, не кричи. Не кричи, він тікає. Далі, коротше, був такий... Я сам слушав Арію. Був такий цікавий етап в житті, коли мене сеструха підсадила на мітлу, і я на мітлі, хтось на фені сидить, а я на мітлі, коротше, сидів десь 2 роки, і я таки вже почав навчатися в Дніпрі, і мені чувак такий, підходить, що ти там слухаєш, дивиться, коротше, а в мене там Metallica. Нахер, типа, Sepultura, братан, я там нафіг, що за Sepultura.
І я такий, коротше, врубаюсь, беру в нього там наушники, такі, блін. А там альбом, наскільки пам'ятаю, 93-го року Chaos AD. А, це класний альбом, да. Я такий... У мене, короче, Sepultura, там, ну, знакомство з Sepultura пройшло з альбома Roots. Да, і там ратамахатамахатахатахама, ну, короче, ми поняли. Да, прикольно. Ну, это сколько мне там, я там, по-моему, или в шестом, или в седьмом классе учился. Ну, это было очень круто. Но вообще, короче, как я вот начал там, там из-за того, что сеструха там слушала что-то тяжеленькое, и как раз вот это пошло, там, и Ария была, Металлика, потом как-то я для себя открыл Iron Maiden, Ozzy Osbourne, ну, короче, всю эту классику, да. И как-то вот потом ближе к концу там школы, пошло что-то там типа Корн, вот ну, такого вот направления. Лиги, короче. Да, но в то же время оно как бы было, и у меня там и Корн, и все остальное. Ну и в то же время я, короче, начал сильно много там Блэка слушать, Грайндкора, вот там, Cradle of Filth, там, Дима Боргер, там, Immortal. О, кстати, вот мне очень понравилась украинская группа Flashgore. Блять, охуенно, короче. Nocturnal Mortal. Та-та-та-та-та-та-та-та, класс. Вот. А сейчас я как бы слушаю такую более лайтовую музыку, там, Bonobo DJ, если знаете. Там, этот, мне нравится Pendulum. И вот, к примеру, вот, даже вот сейчас там... Да-да-да. Ты что ты там показываешь? Да там херануло, блин. Да, там херануло. И он чуть не оглох. А. Вот сейчас, вот, допустим, в связи с тем, что... Ты там пишешь или нет? Да-да. В связи с тем, что ты там в Беларуси как бы происходит, я что-то начал обращать внимание на белорусские коллективы. Ну, я там до этого знал, там, к примеру, там, 5DS только, да? А, ну, там... Живи, да, Беларусь! Ливи... Ливи, блядь. Ливер слухал, пацан. Ливер слушал, нормально. Этот, Ляпис Трубецкой, там, ну, короче, все вы понимаете, о чем я. Рабко. Вот. А так я, короче, там зашел, посмотрел их сцену. Так, там крутые группы есть. Мне вот Na'Vi Band понравился. И понравилось еще Низкиз, отличные фирмачи. И на данный момент мне еще нравится там Snark Puppy, могу неправильно, может, назвать. Ну, что, типа, они какой-то джаз-фьюжн играют. И этот, классные чуваки, Dirty Loops, вот это вот тоже четко. В общем, как бы я слушал тяжелую, тяжелее, потом какой-то момент от нее устал и начал слушать там обычную музыку, вот. Ну и в то же время я сейчас тяжелый тяжеляк люблю, как бы. Вот у меня там в плейлисте Tool, там есть тоже Korn. А! Классная группа Eskimo Callboy. Вот, увидел их, короче, на фестивале Файна Миста и, ну, реально влюбился. Чуваки работают живяком круто очень. Вообще с ними не был знаком, с их творчеством там, но увидел их живяком и мне очень понравилось. У них сейчас трек вышел Хайпа-хайпа, блядь, я тащусь. Ты эту соску куришь? На це питання досить складно відповісти. Дуже багато гуртів, які ми слухали. І буквально перед записом інтерв'ю я Серегі розказував про наші походеньки в Харків, як ми слухали Корозію Метала, Nocturnal Mortum, різних блекушників, і що там відбувалося на Корозії Метала. Ну, це, блядь, це просто був треш. Тьолки-тьолки танцювали? Дивися, стосовно того, як я прийшов поступово до альтернативи в нульових, коли я навчався в ліцеї в Дніпрі, у мене був товариш, вічна йому пам'ять, Саша Черніков. І він був затятий репер. Він слухав, типу, репню, пам'ятаєш ці всяке, типу, блядь, реп атакав на ньому, нашов метал, от це всяке таке. Це лох було. Чичон лох, прикольна музичка була. І коли ми там щось разом сиділи за партою, він мені просто такий наушник втикнув. І я такий слухаю. Я не можу зрозуміти, що це, але якась качова тема там. Ladies and gentlemen, I'm introducing the chocolate starfish and I had that fair water, bring it on! Да, я такий, коротше, запаявся, як це можна там, типа, ну блін, електронщина, такий хіп-хопчик і метал. І мене дуже запаяла альтернатива, і з того часу я почав слухати Limp Bizkit, Linkin Park, POD.
І ще того часу щось таке було, я вже... Може, Deftones там. Я вже... О, Deftones. Трусечку втіскав. Коротше, я вважаю, що ми відповіли на це запитання. Якби тут був ще Дімон, Дімон би таким проснувся, такий, зняв би свої окуляри і сказав, ніскіс одобряю. Поїхали далі. Скільки ще? Какие у вас планы на будущее? Все просто. Будем так же само писать музыку, снимать клипы и играть концерты для вас. Yeah. Ты согласен? Yeah. Якщо брати плани на недалеке майбутнє, то зараз ми працюємо вже над записом двох синглів, один з яких вже ми направили в Чехію. Ярославу. От він же над ним працює, я думаю, вже в найближчі дні ми почуємо новий саунд, бо ми працюємо саме над тим, щоб трохи вдосконалити саунд, зробити його більш аутентичним і приближеним до нашого звучання на сцені. От така наша мета. Далі це буде ще один сингл, який ми присвятимо Дані Дідику, якщо це ніхто не знає, що це за хлопець і яка його історія, я раджу вам загуглити і поцікавитись цим героєм України. І найближчим часом ми плануємо ще одну відеороботу замутити на одній із студій звукового запису, мабуть, це буде «Армада». Ну, це вже ти добігаєш. Все, дякую. Так що, я думаю, що, ну, граємо концерти, знімаємо кліпи, пишемо зло, оставайтесь з нами, і все буде. І головне, ми продовжуємо роботу, особисто я не знаю, як вони, я продовжую роботу над новим матеріалом. Звісно. Який буде дуже крутий. І просто прове всім башні, бо це... Будемо експериментувати, в общем. Да. Головне не експериментувати, а експериментувати. Так, ну, это, вот этот вопрос... конкретно мне адресовывается. Как надо качать на басу? Ну, короче, ребята, на самом деле все просто. Надо просто понимать, что бас-гитара и гитара — это разные вещи. И бас-гитара должна, скажем так... Качать. Все, дякую за увагу. Просто нужно создать такую подушечку для таких пацанов, как Вовчик и Димон, чтобы они выделывались и все остальное. И аккуратненько связать барабаны с гитарками и качать, пульсировать в бочечку. Города стуру, які сподобались більше всього. Города и веси. Города. Короче, города стуру, які сподобались більше всього. Города. Города стуровым. Ой, блин, я так... Ты тут ячмень полечил. Оплювало. Города с Туровым, да, у нас тут есть Саша Туров, короче, крутой чувак. Панк настоящий. Саша, привет, если что. Вот. Ну, какие города из Тура? Да у нас, по сути, это и Тура особо-то не было. Ми мало посетили. Ми так ржали, що я не запам'ятав запитання. Города з туру, які сподобались більш всього. Реально, в принципі, в кожному місті зустрічають круто. Публіка така настояща, класна. Мені подобається, ну, грати для них. Це замечательно. Найкраще чувство, коли, ну, испытываешь, коли граєш для людей і получаєш. Тим паче, коли виходять юарівці на сцену, то все починає. Фарбами яскравими там покривається. Короче, що, ну, у нас особо не було там каких-то турів. Ми молода група, нам скільки, десь года півтора приблизительно, да? Вот. Ну, у нас ще все впереді. А так дуже круто, що в кожне місто приїжджаєш і є дійсно вже люди, які нас знають, які нас чують і які знають наші тексти. Да, ви можете бекстейджі подивитись на Instagram і ви все зрозумієте. Короче, вообще супер. Я вас люблю. Я от вихожу на сцену, смотрю, а там в залі, блін, практично все в футболках UR. Ну, це ж круто. Мені нравится. Ну, блять, это... Особлива дяка людям, які
не сумніваються, блін, в якихось там, ну, не запаються на стереотипах, і вони качають разом з нами біля сцени. Це круто. Дякуємо вам, ми вас любимо. Оу, сомельє. Це не пивко, це виноградний сік. Ні, ну у мене лемік на самом деле, хоча бокалі з-під пива. Я хотів просто брутально казати. Давай, Ірчик, наступне запитання. Так, як з'явилася ідея створити групу і як проводили перші концерти? Ну, это больше к Вовчику, потому что я в ЮАР как бы приглашенный гость, скажем так. Группа уже существовала до того, как я появился в ней. Давай, Вовчик. Дякую. Дуже хотіло, щоб зараз був Дімон, бо ми, коли відмічали день народження, саме в цьому клубі, ми вчора... Так, це було. Дімон, короче, був яркий вчора. Это клас, я його люблю. Тому він трохи пізніше з'явиться в об'єктиві. Історія гурту ЮАР. Все почалося того дня, коли я народився. Клас. Так, була така дуже інтригуюча ситуація. Існувало два гурти. The Lakes. Це моя колишня. Та Stay with me tonight. Я вірно сказав? Stay with me tonight. Stay with me tonight. Так, stay with me tonight. В тому числі... Ну, Діма і Артем грали. Дімо і Артем. Так, бо саме коли я побачив цих пацанів, вони, до речі, з'явилися у складі цієї банди трохи пізніше. І саме тоді, коли я побачив цих пацанів, як вони грають живу, який у них грув, як почали змінюватися пісні, аранжування пісень, я просто ахірєв від цього всього. І в 2018 році ми приймаємо участь у такому фестивалі, як Козак Фест. І саме це був конкурс «Музичний герць». Саме там з ними ми познайомились, вони такі подивилися, типа, блін, що там якесь щось не качає, там, про Лейкс вони казали, коли бачили це все. От. І ми познайомилися з Дімоном і з Артемом. Артем був такий, ну, мовчазний, зараз він трохи такий вже чувак. Активний. От. І ми з Дімоном їдемо і розуміємо, що ми їдемо в одне і те ж саме місце, на проспект Миру. Ми живемо на одному і тому ж проспекті, і в нас практично поруч будинки знаходяться. Ми почали з ним активніше спілкуватися, пити пивко, орати на акустики, блін, там, на алейки всякі пісні. Він таки каже: чувак, ти фігариш нормально, ну, в тебе є все, щоб, ну, робити музню, чому ви не реалізовуєте The Lakes? І почали оці, знаєш, такі, типа, загравання, ти, може ти до мене. Він не міг покинути Stay With Me Tonight, тому що фактично велика праця його і Артема була в аранжуванні. Коротше, в них все відбувалось дуже якісно, але дуже повільно. У мене навпаки все було дуже швидко в The Lakes, але не так професійно. І все це переросло до того, що я просто психанув на одному етапі розвитку наших гуртів. Я дзвоню, кажу: Дімон, давай з тобою мутити наш проект. Я не знаю, хто там ще буде. Буде просто круто, якщо Артем погодиться брати участь в всьому цьому дійстві. Ну, якщо ні, давай спробуємо хоча б з тобою разом. Давай, чувак, я зараз зателефоную там Дані, Данило Земляний, теж тобі привіт. От. І все це закрутилося. І так вийшло, що буквально після цього базару, через деякий час, ми виступали в Махно Паб. Вони наче на розігріві гурту The Lakes, це може смішно назвати, бо вони звучали круче, ніж The Lakes. Ну, тобто, у них відбулось там дійство найкращий, за їхніми оцінками, виступ там в їхній кар'єрі, а у нас, на мій погляд, найгірший. І після цього виступу, фактично, трошки почали випивати Stay With Me Tonight, хлопці, і там почалась якась срачка. Нереально. Я такий сижу, потираю під столом ручки, думаю, добре. Тому що вже був певний
між нами певні якісь домовленості, працювати у створенні нової банди. І ми дуже вдало поїхали з пацанчиками пити до мене венце домашнє. І вже наступного дня ми зустрілися на нашій репетиційній базі і почали таким нахрапом складати пісню у Герцій. Не чекай власної долі, запалю на вогні. І врешті-решт залишились зі Stairway to Night Артем Пахота, Даня Земляний, Дімон Кондратів, а я The Lakes. От така бляханаха історія. Ну, а я, короче, попал в коллектив, потому что искали ребята бас-гитариста. Я так знаком был с Димоном, с Артемом, потому что играли совместные концерты. Я-то на то время играл в группе Бакенбарды на гитаре. И как-то познакомились. Ребята мне предложили поиграть. Я как-то на это все смотрел, думаю, да шо, зачем? В общем, ну, встретились, мы пообщались, я такой подумал, они, короче, конченые на героине, надо с ними лобать, вот. И поэтому, короче, я сейчас лобаю с ними. И тут я играю неделю, да, и хоп, уже концерт. Ну, то есть, это такое было, там, несвежие такие выученные, там, к примеру, партии с моей стороны, и тут хоп, уже концерт. Несвежие носки. Да, несвежие носки басовые. Вот. Но мы нормально так справились с задачей, прокачали. Мы играли на караване в Днепре. Там, не помню, как этот фестиваль назывался. October Rock Fest. Вот. И после этого пацаны, короче, говорят, погнали там, типа, пообщаемся. Мы сели, выпили чачи, пообщались. И мне вовсе говорит, чувак, ты такой же конченый, как и мы, поэтому ты в группе. Вот так. А ну так что. Оу! Конченый! Сука! И у него, знаешь, такие эти наушники. Так, наступное питание. Что за девчина была в кінці клипу «Крик» и что она означала? Ну, ми і самі хотіли б це знати. Шучу. Пісти ореш. Насправді це знає Макс Лавренчук. Да. Спочатку, з самого початку створення ідеї цього кліпу, коли був написаний сценарій, була така ідея, що є така дівчинка, вона інтроверт-особистість, яка саме не схожа на всіх, і є чужою для всіх, бо вона вся забита в татухах, однак вона дуже добра та дуже талановита дівчина. Якось вся ідея повинна була пронизати весь кліп і от завершитись такою кульмінацією, що ця дівчина стоїть і позаду неї оці крила, яка вона намалювала. Тобто така фріковість її, це є її перевагою, тому що вона саме так себе розкриває. Однак, коли ми відізняли кадри, де всі пацани лабають, потім ми перейшли до кадрів, де треба було просто трішки налити мені на руку оцієї жижі, коротше. І Макс такий починає лити, а Сашка Матвієв стоїть такий, клас. І Макс такий, клас. Такий, Вова, прості. І такий починає виливати мені, блін, на шию, йоп! Воно мені в труси все заливається, коротше, всі проміжності, блін. І вони просто залили цією жижею нафіг. Розмазуй! Я що? Розмазуй! Ти фрік, Вова, розмазуй! Ти не такий, як всі. Він, коротше, я повністю в цьому дерьміщі, блін. Воно де тільки можна вже в мене є. От. І потім є там кадри. Я сподіваюся, що зараз їх вставлять. Звісно. Да новые татухи теперь есть на спине. На века! На века! Максим, скажите, какие у вас впечатления? Отлично, все. Прекрасно. Новые впечатления.
Там, де ви все побачили просто. Де люди з мене знущалися, вони з-під шланги мене поливали холодною водою. Я був вимушений просто змивати в себе цю херню, блін, потім мокрий без трусів ходити там і далі знімати експерименти Макса, блін. Пішло так. От як побачив режисер, йому видніше. Да. Отак вони так. Планували так, а зробили немножко по-другому. Ідея кліпу, я вважаю, вона була реалізована, однак кожен має змогу і бачити такою, як він має бачити. Да. Все. А якщо там по поводу дівчини, це наша подруга Аня. Класна, красива, мила. Анечка, дякуємо тобі за підтримку і те, що ти так... Знаєш, по-волонтерськи віднеслась до цього і допомогла нам на добровільних засадах і своєю присутністю, і своїм своєю творчістю, а також, блін, це просто круто. Дякуємо тобі. Я хочу чути цей крик, доки живі ми будемо кричати, для всіх довкола ми чужі. Black или Death? Black and Death. Ну, когда-то я слушал Black, там Immortal, Cradle of Filth, но если брать сейчас, то, наверное, я Death послушал. Ну, как-то поприятнее, какие-то коры там, да, как-то вот так. Так, чи не хотіли би ви грати трішки важкіше, більше соло? Димончик, ти хотів би грати більше соло? Ну, соло у нас присутствує в піснях. А насчет того, що там потяжелее, ну я не знаю. Я би наоборот більше на електроніки добавив. Я вважаю так, що все має бути так, як воно має бути. Да, так, як воно є. Як ми, короче, от придумали, і як ми це бачимо вже, нічого туди додавати вже як-то. Ну, і ми, в принципі, к стилю не прив'язуємося. Ну, чесно кажучи, так, у нас якась відбувається своєрідна хімія, і вона просто реалізовується в піснях. Це може бути більше співвідношення електроніки, можуть бути навіть якісь більш мелодичні і блюз-рокові моменти, а в основному... Так, да, кстати, от ми грали одну пісню, ну, там, типа, набросочки, там. Взагалі, якийсь блюз вийшов, ми такі, воу-воу, що? Надо идти Fender покупать. Вот. Нещодавно я замутив нову демку, вона вже має назву «Знак». І Юрчик такий слухає: «Воу-воу-воу, та це ж ATB, ти що, чувак?» Да, чувак, да, було діло. Да? Тому я не знаю, як воно буде, так воно буде, і навіть не хочемо про це запаюватися. Наступне запитання. Скоріше за все, питання примітивне та вже задовбало вас. Але все-таки чому ЮАР? Короче, було діло так. Вони на самом деле хотіли зі мною настільки грати, що, короче, придумали і назвали групу Юра. Ну я такой, блядь, что, Юра, ну это Юра, сильно, Юра, короче, Юра. Там пафосно. И я решил дура. Просто букву поменять местами, чтобы был ЮАР. И все. Всі гурти підходять до того етапу в своєму розвитку, коли треба придумати назву гурту. І це просто капець, друзі. Хто з цим не стикався, той зрозуміє, що це повний капець. Два тижні ми хотіли щось придумати оригінальне. Однак, коли ти береш і загуглюєш цю всю хрінь, ти вже розумієш, що таких гуртів вже 5, 10, 2, 3, 4. Тобто, реально всі круті назви, я вважаю, вже забрали. Однак. Я просто психанув і вже наприкінці діяльності гурту The Lakes в мене була така експериментальна пісня, вона мала назву саме UR. Ukrainian Alternative Rock. В тупу. Отак. Опа! Типа ми гартуємо нову хвилю українського альтернативного року. Багато із чуваків, музикантів ржали з мене з цього приводу. Типа, що ти там гартуєш, ти, блін? Типа. Мальчик. Гартун, блін. Що ти там нагартував такого? А мені здавалося все-таки, що ми робимо якийсь вклад в українську альтернативну музику. Хтось чує там You Are, наприклад, ти. Типа, You are rock. Тобто ти рок. Ну, дуже багато. Ну, воно. Ця назва вона дуже така інтригуюча, по-перше, типа You are, якого хріна? Почому не Йоганнесбург? Ну да.
столиця ЮАР. Ну, воно таке малозвучне, інтригуюче і лаконічне. Тому воно подобається, має такий прихований зміст щодо того, що ми намагаємось робити на альтернативній сцені. Тому так. Дальше. Папірець! Сьогодні в нас немає The Interviewer'а Аліна Міронова. Вона сьогодні не з нами, однак вона засновник такої платформи, як Рок-Правда. Аліночко, привіт, дякуємо тобі. Вона підготувала нам запитання, і ми насправді з ними не ознайомились, тому ми зараз їх зачитаємо і сподіваємося відповісти на них. Давайте почнемо з актуальної теми. Для багатьох музикантів карантин став справжнім випробуванням. Ви ж давали концерти, записували альбом, знімали та випускали кліпи та відео. Тож для вас цей час виявився досить продуктивним. Але чи було це легко втілити? Так було дійсно дуже тяжко, тому що карантин дуже уфігарив по фінансовій складовій. Однак, дякуючи карантину Карантиновичу, Дімон сидів вдома і не було що робити. І він просто записував всі гітарні партії на всі пісні, які ми мали трохи пізніше надати Ярославу для зведення. Тому він все це зробив. Я також по Шуріку поїхав, записав всі вокали, тому що насправді ми сиділи вдома. І отак якось це було. І тому я вважаю, що в даному випадку карантин дав нам змогу все-таки замислитися над такими життєвими питаннями. Однак це трохи не стосується цього запитання. Але я вам скажу так, що для слабких людей це буде піпець. Для людей, які завжди намагаються боротися зі статусом кво, це буде лише такою платформою для реалізації своїх можливостей. От якось так. Наступне запитання. Як тяжкі часи все ж триматись на плаву? Декілька порад для тих, хто... А що за вопрос? Як не опускати руки після гарного вечора, після дня народження? Як не опускати руки? Коли тобі дуже хріново, як триматись на плаву? Що тобі допомагає? Ну, ленту пару раз пустити. Помагає, в принципі. А далі, ну що, водичка попити там. Боржоми. Окей. Тоді спеціально для тебе наступне запитання. Давайте поговоримо про вашу нову відеороботу. Як втілювали ідею і з якими складнощами стикнулися? Чи все пройшло на ізі? Ні, ну запарились нормально. Ну, Юрчик достав. Ну це завжди така хіня. Ти можеш там... Установку. Да, ми там рішали барабанну установку там. І я там привез утюг, там всі діла, гладились там. Все було красиво. Блін, ти туди перевозити, звісно. Да, возили туди-сюди апаратуру. Будь-які зйомки, вони можуть, ну, відбуватися, блін, так, як ти не плануєш, блін. В будь-якому випадку все буде зовсім не так, як ти плануєш. Це однозначно. Тому цього завжди вистачає, і люди, які хоч раз знімали кліпос, вони це знають. Що? Наступне запитання. Розкажіть про свій залізні хвилі тур. Де вдалося побувати та як все пройшло без пригод? Ну, ми вже розповіли. Ну, як? У нас тур, блін, состоял з трьох городів. Хер тем, що розкажу. От, може, у людини є свіжі враження. Так я розкажу, якщо в мене буде мислити. Дядя коронавірус вносить свої корективи, тому залізні хвилі тур буде ще відбуватися. Він продовжується, поки не буде наступного альбому. Це все, люди, це все залізні хвилі тур, не переживай. Он Вовчик диски на тачки погнув, да? Да, було діло. Дороги класні у нас взагалі, супер. Ні, я зрозумів, що на своїй тачці я більше хрінди поїду, блін. Особливо це ми з'їздили в Кривий Ріг, і я просто, мене диски стали як Кривий Ріг, блін. А в Херсон, як ми їхали, теж ну, в Херсон, там було. Херсон, ну, на там... щастя, я їхав не на своїй тачці, тому, ну, блін, да. Там можна було навіть пивка випити, тому все було добре. Давайте, наступне запитання. Нещодавно, у липні, ви випустили свій дебютний EP. Як справи із новим матеріалом? Пишеться, та як скоро слухачам чекати новенького від вас? Ну, звісно, що праця триває, це наше життя, ми без цього жити не можемо, тому ми постійно працюємо над якимись демками, у нас якісь є ідеї. Я завжди, коли прибираю у квартирі, блін, я такий, короче,
Ти такой типа Фредді Меркурі. I want to break free. І такой типа оп, іди. Да, ну, приблизно так. Ну не Фредді Меркурі, да, ну ти загнув. Ні, ну він же ж там в кліпі теж там. Але приблизно так я тобі скажу, є. Я навіть коли займаюся якоюсь нудотою роботою, блін, типа, знаєш, треба помити посуд, або прибратись, блін, в квартирі, я починаю собі якісь там прокручувати ідеї, так і зупиняюсь. І починаю на диктофон записувати все це бла-бла-бла, якийсь бред. Типа, I want you to go back to the fear you call me, I want you to go back. І потім воно це обрамлюється. Піпець, да. Чувак, це репчик. О, до речі, вчора, коли, блін, тусувалися тут на АДР Дімончика, познайомилися з ним чуваком, який читає репчик, і навіть по сіні відому домовилися з ним замутити фіт. Побачимо, що це вийде в реалі. Да, було діло. Тобто... Чувак, ти запишеш з нами трек? Чувак, дай свою кепку, чувак, дай. Да. Ти ж крутой чувак, я все твої пісні слышал, чувак. Задрав вчора мою кепку трогать, туди-сюди. Ну кепка крута, що скажеш. Так що новий матеріал придумується, пишеться, ну, поки буде залізні хвилі тур. Слушайте наш старий матеріал. І наступне запитання. Чи є якісь плани на осінь-зиму? Будуть якісь концерти, чи поки ще не планується? А хрін його знає, друзі. Ну, це все із-за карантину. Я так би от грав би на постоянку. От, лупашу би, мене прет, звісно. Ну, карантин вносить свої корективи. Я б щотижня їздив би, мені також подобається, блін, живі виступи. Тому я не знаю, як тільки буде нагода, будемо їздити при... В любых раскладах. Пофиг. Аналогично. Ну, планируется в Киеве 18 октября. Пока не отменилось ничего. Так что, если что, встретимся на этом концерте. Наступне запитання. Вашому гурту майже вже 2 роки. Якщо підбити невеличкі підсумки, яким цей період був для вас? Що вдалося із запланованого і що в найближчих планах? Я від себе хочу сказати, що цей період з дати заснування нашого гурту для мене особисто характеризується як якийсь, блін, постійний напалм якоїсь роботи і творчої, і не творчої, особистої, зростання як музикантів. Тобто один чувак, Андрюха Касенюк, в коментах вірно зазначив, що пацани, ви прите як танки, повних баків вам пального. Я десь так і асоціюю наші музичні походеньки з цим новим гуртом. І мені це пре, мені це кайфово дуже, що так все відбувається. І хай воно буде так завжди, це круто. Так, наступне запитання. Якщо ж говорити про український андеграунд зараз, щось змінилося останнім часом? Що стало легше втілити, а з чим, навпаки, складніше? Та, звісно, і змінився. Там раніше були клуби, там, бомба, я не знаю, якісь столові, там, грубо говоря, там. А зараз все, ну, на уровні, приємно приїжджати в ці заведення і грати, плюс, як-то, і відношення к музикантам другое. И условия. Все меняется. Все только лучше становится. Я вважаю також, що після 2014 року дуже багато змінилося і в свідомості людей. Ми почали розуміти, що ніхто крім нас, і сподіватися вже немає на що, і тому кожен повинен максимально долучати своїй справі уваги і якості, і вивести те, що відбувається в Україні, в тому числі і музичну сферу, і суто от рок, двіжуху, андеграунд, клубну сцену, вивести на більш якісний рівень, бо люди поїздили по Європі, вони побачили, як там відбуваються виступи в цих клубах, і вони вже видно стопудово, що орги, вони і власники клубів, вони запарюються, і вони намагаються створити якісні умови для виступу гуртів. І в даному випадку все залежить лише від самих музикантів. Так, у тебе з'їжджається, ти вяленький, піздець. Так. Не зайобуй дитину. Що буде мені що сказати, я скажу.
Артем Пахота, ось спеціально для вас наступне запитання. Ваш слухач на сьогоднішній день, хто він? Вона. Він, воно. Ну, це теж актуально, я насправді скажу. Хто приходить до вас на концерти? Як ти уявляєш собі слухача UR? Я уявляю його так, що він буде не просто бездумно шатати башкою під який-небудь біт, а він буде розуміти цим музло і кайфувати від нього, а не просто як м'ясо от це стоять там, як у нас було на одному концерті таке. Мені не понравились ті слухачі, тому що це просто похоже було на яке там м'ясо, яке бездумно просто шатирить башкою. Поэтому, перш за все, я хочу, щоб це був слухач, який свідомо прийшов на наш концерт і якому подобається наша музика. Дівчатки по 16 років. Ні, ну це теж понятне діло. Перш за все хочеться, щоб не старпери які-то теж приходили, а та теж, старпери люди, теж. З якими можна... Пожилий рок должен присутствовать. З якими можна мені пообщатися, тому що часто, от, наприклад, люди приходять там в вашій возрастної категорії. І... так тебе некомфортно виходить. Да. От мені просто з ними ні про мама, що, ні про що поговорити інколи. Тому ровесників хочеться більше. Бля, я хотів сказати спеціально. Малолітня. Чесно кажучи, мені вже набридла ця вся піська-страдальчиська тема, яка присутня і в БХК, і в деяких альтернативних бандах, а також тема така, типа, просто яка має на меті там якийсь тупий п'яний двіж, мені це вже задовбало. Хто наш слухач? Це не тупий, коротше, мітельок, який що там слюні розмазує, ну, там то, під, що я про то під сценою, знаєш. І останнє запитання я хочу адресувати Артему. Давай, братан. План максимум. Що хочеться досягти? Яких музичних вершин? Нічого собі. Ну, это сложно ответить. Я хочу играть концерты и выступать на фестивале. Мне барчик. Да. Все нормально. Я хочу досягти такий гарний рівень гри насамперед на ударних інструментах, щоб не було яких-то лаж. Хоча лажі будуть, наверное, всегда, потому що ми люди, а не машини. І хочеться, щоб у нас на концертах були забиті зал. Оце хочеться. Хочеться почувствувати ту енергетику, той кайф взагалі. Коли люди знають твої пісні, співають толпою, такий хор, блін, а ти колбасиш під них. От це хочеться досягти такого. Мухи літають. Та не трогай, це Джо. Він десь живе. Насправді моя головна мета це досягти того рівня професіоналізму, коли ми на сцені будемо виступати, і я просто буду кайфувати від того, що я роблю на сцені, і я буду вже не паритись там про певні технічні моменти і інші, і досягти того рівня професіоналізму, щоб це все можна було одним дублем, блядь, записати на відос, і потім дивитися на ютубчику і такий казати, блядь, ну це було круто. І поряд з цим, щоб зберігалася якась емоційна складова, щоб ти навіть не розумів, що ти робиш, а ти це робиш вже круто. От в мене така мета. Ну і звісно, мета – це зібрати стадіон людей і от якраз такий відосик її записати. Так, да, хочеться дивитися на відос і не думати, йо***й в рот, блядь, послідно сказав. Ну ти ж запікаєш потім, от. Пік-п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 ік. Ей, дякую за увагу всім, з вами був гурт UR, Артем Пахота, Володимир Постольник і Юрій Ревенко. Чіки-піки, окей. Дякуємо всім, побачимося, почуємося, до нових зустрічей, yeah!